Чи можна про щось домовлятися з Росією? Питання риторичне. Не встиг міністр оборони Шойгу поставити свій підпис під угодою про розблокування морського експорту українського зерна, як російські ракети «Калібр» були випущені по Одеському порту. Росія порушує власні обіцянки просто блискавично. Чи дотримує вона угод, підписаних в Туреччині, де після дуже складних переговорів чотири сторони – Україна, Росія, Туреччина і ООН – домовилися розблокувати експорт українського зерна, аби уникнути загрози голоду в багатьох країнах. Під це домовилися частково розмінувати три українські порти – Одеський, Чорноморський та Південний. Але під гарантії того, що кожне судно буде заходити тільки після спеціальної інспекції, спеціальної комісії, яка створена за участі українських військових, і тільки під гарантії ООН. Для нас експорт зерна дуже важливий, бо на складах накопичилося 20 мільйонів тонн, а це майже 10 мільярдів доларів. Утім, для Путіна блокада українського зерна – це спосіб тиснути на світ через загрозу голоду. Тож, чи погодиться він виконувати угоди, підписані в Туреччині? Іншу ставку, більш вагому, Путін наразі зробив на газ, сподіваючись, що європейці злякаються холодної зими і перестануть постачати Україні зброю. Вентиль вже закручується. Що далі? Розбирався Артем Куля. Газовий шантаж Кремля. Відділимо цей російський газ, як цей російський корабль. Навіщо Москва погрожує закрити вентиль Європі? Знайшли варіант, як пробити дірку в санкційному режимі. Чи замерзне Німеччина без російського газу? Прийдеться, може бути, навіть закрити деякі заводи. І яку гру тепер веде Путін? У нього є чотири речі, на яких він пробує шантажувати його. Цей тиждень пройшов в Вінтризі для Європи. Чи запустить Росія «Північний потік-1» після 10-денного ремонту? Врешті це сталося, але лише на 40% потужності, тобто, як і до відключення. Однак у Кремлі, вочевидь, вирішили, що аби шантажувати Європу газом, цього буде недостатньо. І під час візиту до Тегерану Путін анонсував зниження газопотоку до 20% від загальної потужності, обгорнувши це казочками про нестачу газових турбін. В кінці июля також на регламентні роботи, на ремонт, повинна бути відправлена ще одна машина. А де ми візьмемо? Отремонтировано, совершенно непонятно. Вот если еще одна придет, ну хорошо, будет работать две. А если не придет, будет одна. Это будет только 30 миллионов кубических метров в сутки. Навколо ремонтованої російської турбіни політичний шум не вщухає вже другий тиждень. Нещодавно Канада, яка ремонтувала турбіну, погодилась зробити виняток із санкцій і відправила її до Німеччини, яка, в свою чергу, має тепер відправити її до Росії. Однак нині турбіна застрягла у Кьольні, бо Москва досі не дала формального дозволу на її транспортування. Вочевидь, не так вже й треба. Це взагалі не питання, скільки там є турбін і там наскільки Північний потік-1 є критичним для постачання газу в Європу. Чому? Тому що є додаткові потужності наразі, які не використовуються взагалі. Та? Є Польща, це 90 мільйонів кубічних метрів на добу. Цей газогін стоїть пустий. Фактично Росія зробила сама санкції і заборонила Газпрому використовувати цей газогін. Найбільша загроза в тому, що європейські газові сховища нині заповнені приблизно на 60%. І нинішніми темпами, які штучно створила Росія, їх не встигнуть наповнити до необхідного рівня. А при повному відключенні блакитного палива може настати енергетична криза. Зараз багато в чому європейці стали заручниками от власного, я би сказав так, газового невігластва чи що. Тому що чомусь ніхто із німецького політикуму не пригадує, а як Німеччина отримувала газ, коли потоків не було? Усі попередні роки під час таких самих планових ремонтів Північного потоку Росія збільшувала прокачку газу через українську ГТС. Однак нині вона теж використовується лише на 40%, хоча «Газпром» бронював повну потужність. Для нас транзит – це не питання коштів, які ми заробляємо за транзит, це більше питання нашої безпеки. Поки є
транзит, у нас є, скажімо так, гарантія того, що цілеспрямовано росіяни не будуть знищувати нашу інфраструктуру, як це вони роблять з нашими нафтопереробними заводами. Останній кубічний метр газу, який буде йти з Російської Федерації до Європи, він повинен пройти саме через українську ГТС. Але Кремль, звісно, навпаки, робитиме все, аби позбавити Україну статусу транзитера і тим самим мінімізувати свої ризики на випадок воєнних дій. Та й загалом Москву вже давно дратує незалежна політика Києва, який роками протидіє газовому шантажу. Вперше свою газову зброю проти України Москва застосувала у 2006-му, коли після відмови Києва платити за захмарними цінами, «Газпром» у новорічну ніч прикрутив нам вентиль. А згодом, відпрацювавши тактику газового шантажу, практично у відкриту застосовує її і у Європі. Російські ЗМІ вже лякають страшилками, мовляв, Німеччина, яка приблизно на 60% залежна від російського газу, наповну відчує на собі брак енергоресурсів. Заводи зупиняться, продукти здорожчують, люди втратять роботу та врешті замерзнуть від нестачі опалення. Однак такі прогнози занадто апокаліптичні, вважає німецький політолог Андреас Умланд. Потребління цього газу, воно так регулюється, що в первую очередь обслуживаются частные потребители. И тут, скорее, проблемы могут возникнуть у промышленности, и в частности у тех заводов, которые как бы употребляют газ в большом количестве как сырье. Вот там могут быть действительно проблемы, что придется, может быть, даже закрыть некоторые заводы. Вот и будет некий рост безробітниці. Якщо Європі не вистачатиме газу, то чого тоді очікувати Україні, яка його купує у Європи? По-перше, кажуть експерти, у нас є власне видобування – близько 20 мільярдів кубів. По-друге, через виїзд українців за кордон та знищення Росією деяких підприємств значно зменшилося споживання. Але в тому, щоб рівно пройти зиму, питання не стільки в кількості вільного газу у європейців, скільки в його вартості, запевняють фахівці. Потрібно буде заплатити кілька мільярдів доларів. По ціні, яка може бути мінімально в 4-5 разів вища, ніж зазвичай. Німці тим часом із небувалою для себе оперативністю кинулися шукати альтернативу. Так, Єврокомісія вже підписала угоду про поставки газу з Азербайджану. А щоб зменшити його витрати на виробництво електрики, Німеччина повернеться до атомних станцій, від яких поступово відмовлялася останніми роками, і розконсервує роботу 16 ТЕЦ. Крім того, вже заплановано будівництво першого терміналу скрапленого газу, як це свого часу зробила Литва. Ми построїли ці термінали, і ми в этом году соединили сети Литвы и Польши. И даже когда Польша была одна из первых жертв России непоставки газа, мы сразу же дали газ из нашего терминала. Так что сегодня мы не только не боимся России, мы даже спасаем и Эстонию, и Польшу, и видели мы этот российский газ, как этот российский корабль. Досвід Литви яскраво демонструє, чим закінчується газовий шантаж Путіна. Фактично, Європа, яка планувала повністю відмовитись від російського газу до 2030 року, тепер, ймовірно, зробить це значно швидше. Термінали скрапленого газу на сьогодні широко розповсюджені у багатьох країнах Європи. І німці, які свого часу замість будівництва терміналів надали перевагу дешевому газу з російської труби, тепер врешті-решт сплатять двічі. Були у нас делегації з Германії, які будуть будувати перший термінал. Они все пойдут по нашим тропинкам, и это отрежет Россию от будущего, потому что в будущем никто не будет делать бизнес так, как делается он сейчас. А сейчас Россия уничтожает себя. При повній зупинці прокачки у Європу у «Газпрому» залишається лише турецький потік і китайський маршрут «Сила Сибіру», по якому минулого року пройшло 10 мільярдів кубометрів, що в 15 разів менше, ніж продали у Європу. Частина газогонів Російської Федерації, яка історично постачала газ в Європу, вона не має можливості, вона не приєднана до тої частини, яка транспортує газ, скажімо, у Китай. Це постріл не тільки в ногу, це постріл в голову зі сторони Російської Федерації. Фактично вбивають «Газпром» як комерційну організацію.
Та сказати, що Росія зовсім залишиться без грошей, звісно, не можна, бо її прибутки з нафти поки приблизно в 5 разів більші, ніж від газу. Та очевидно, що ставка Путіна цілком і повністю зроблена не на економічну, а на політичну вигоду. Так господар Кремля вже прямим текстом озвучив, здавалось би, поховані амбіції на запуск «Північного потоку-2». Що стосується газу, то у нас существует ще один готовий маршрут. Це «Северний потік-2». Його можна запустити, його вже не запускають. А після того, як частина країн таки погодилась платити за газ у рублях, а Канада таки зробила виключення для турбіни на прохання Німеччини, у Кремлі зрозуміли, їхній шантаж приносить плоди. І в найближчому майбутньому, ймовірно, тільки посилюватимуть цю тактику. За цим стоять далекосяжні наміри, по суті, зруйнувати і європейську, і трансатлантичну єдність в санкційному режимі проти країни-агресора. Домогтися цілої низки винятків і, власне кажучи, зробити санкційного режиму ну таке собі діряве сито, от, де винятків буде більше, аніж, так сказати, реальних санкцій. Крім того, використовуючи енергозалежність Європи, Москва хоче дотиснути європейських лідерів, аби згорнути або принаймні зменшити допомогу Україні, що в кінцевому задумі має схилити Київ до переговорів на умовах Кремля. Все, що він зараз робить, він судорожно шукає тріщини для того, щоб вийшли з ним на переговори. Все, що робить Російська Федерація в своїх дипломатичних колах, вона просто волає вже навіть, що ми хочемо переговорів. Сідайте з нами за стіл переговорів і будемо про щось терти. Ви пробачте на цьому слові, але це інакше не можна назвати. Путін вперше за 22 роки опинився в ситуації, коли більше не може підвищувати ставки, каже директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Адже на відміну від попередніх років, суттєво Захід не поступається. ВВП, ймовірно, розуміє, що ефективно шантажувати енергетикою він зможе ще максимум рік. Адже наступний опалювальний сезон хоч і буде складним, але вирішальним у плані залежності від російських ресурсів. Тож далі Кремль намагатиметься розхитувати Захід на інших фронтах. У нього є чотири речі, на яких він пробує шантажувати Європу. Перша – це енергетична криза, друга – це інфляційна криза, третя частина – це те, що ми називаємо продовольчою кризою, але насправді це міграційна криза. Тому що відсутність продовольства в цілому ряді країн Африки, вона може призвести до міграційної кризи в Європі. І четверта криза – це нарешті ціннісна криза, тому що в силу енергетичної кризи цілий ряд зелених партій змушені погоджуватись на відновлення вугільних станцій і відновлення роботи атомних станцій. Так чи інакше, але навіть енергетичного краху в Європі досягти Путіну навряд чи вдасться. Адже сьогодні європейці як ніколи консолідовані і рішуче шукають альтернативу. Та головне, жодних поступок щодо зменшення допомоги Україні досі не спостерігається. Росія з її газовими трубами – це епоха, що відходить. Адже вже почався незворотній процес відмови від російських ресурсів. Той же скраплений газ, хоч він трохи і дорожчий, але вже забезпечує повну незалежність таким країнам, як Литва. Тож поки весь світ рухається в майбутнє, Росія ще глибше закопується у минуле. Артем Куля, Факти тижня, ICTV, Єдині новини.